Там на горі горить шипшина, холодним полум'ям блідим. Там на горі весна лишила отпаленілих див сліди. Там на горі світлиця горлиць, прозорих туркотань струмки. Там на горі німіє горе в прощальній майві руки. Там на горі найтяжче небо і найсоромливіші вітри. Шипшина споменом про тебе на чорний шлях біжить згори.